Привіт, Україна! 20 листопада і прийшов час зняти огляд наших озимих. В даному випадку ми знаходимося на полі озимої пшениці. Тут ми спостерігаємо зараз від сусідів з правої сторони, як ми сіяли по 50 штук на погонний метр звичайної пшенички. І, судячи по всьому, дякуючи Олозі, дякуючи часу теплої погоди, особливої різниці між 50 і 80 штучок на метр ми не бачимо. Тому що ось якщо взяти обсіви, зараз покажу, це у нас пересіви тут як були, а ось брати чистий обсів, то ось така справа. Вже пішло кущення, є, звісно, якісь такі мілкі болячки, там трошки листочки пожовклі є, краї. Ну, це таке діло, це не для нас це зараз виїжджати, ще купу бабла сюди вкидувати заради прибавки в один центнер, типу, що ми її вилікуємо. Отже, загальний вигляд. Зараз, я думаю, ви теж побачите трошки із висоти. Більш-менш нормальний. Дякуючи, знову ж таки, умовам погоди. Як, що, де, поскільки сіялося подетальніше і коли, можете переглянути в відео посиланнях, які я залишив в описі під даним відео. Є ось такі місця, де було багато репяха. Після соняшника це ж поле, і де було багато репяха, земля, напевно, набагато бідніша, ніж деінде, і ось пшеничка тут дещо слабіша, як бачите. Має такий трошки жовтуватий відтінок. Думаю, на камеру це все буде видно. Є такі ось прогалини, якби. Від цього, правда, нікуди не дінешся. Слава Богу, що таких місць у нас буквально декілька. В плані, я маю на увазі, за ці репяхи, за ці пожовклі місця з пшеничкою. Так, більш-менш картина задовільна. Що по рихленню, так як тут було рихлення і оранка, візуально немає різниці, що по рихленню, що по оранці. Посіяно, я маю на увазі, після соняшника. Немає різниці. Візуально. Як там на бункер, не знаю, не будемо загадувати там нічого. Продовжуємо зараз зйомку на наступному полі. Скоріше за все, це буде поле після кукурудзи з посівом пшениці. Достатньо пізні строки, на страх і ризик. Але вдалося. Сходи отримати вдалося. Ну що ж, це поле, де у нас була кукурудза, яке ми сіяли в пізненькі такі строки на свій страх і ризик. Але дякуючи погоді, сходи ми отримали. Звісно, такого кущення тут не спостерігається. Зараз ми стоїмо на ділянці, де у нас широкорядка посіяна, в цьому році ми посіяли гектарів за 5. І за того, що ми співпало так, що ми, виходить, 5 гектар так і є, ми посіяли широкорядно, неначе здається, що і зараз, ось дивіться, рихлення якби виділяється, справа у нас оранка отут, а зліва рихлення, і здається, що рихлення якось виділяється і видніше його. Ну це все із-за того, що широкорядний посів і зелений відтінок на полі не так яскраво виражений. По пшеницям у нас зараз покажемо. Ось така картинка. Кущення немає, таке по 2 листочки, по 3 листочки приблизно. Ясна справа, що не дуже добра фаза, але слава Богу, що взагалі отримали такі сходи. По погоді у нас, трішки є заморозки вже починаються. Подивимось, може ще трошки підросте, а може і така і залишиться. Якщо навіть і залишиться, дай Боже, щоб перезимувала, азоту дамо. І якщо сприятливі умови, там 30-40 центнер, я думаю, ми натягнемо з цієї пшенички. Сподіваюся, в залежності, звісно, від останніх всіх умов року. Ось так воно це все діло виглядає. На камеру зовсім страшно, але візуально, з урахуванням усіх цих тонкощей, то, в принципі, нормальні сходи. Це у нас тридцяточка. У валках теж ось, якщо йти,
Ось так, я думаю, буде дещо видніше. Може, ось так от трошки зробимо. О, і потихеньку попробую, ось так, щоб ви побачили, що у валках теж сходи є. Є просіви, де-не-де є рідше, але сходи є. Тобто основна втрата, загальна втрата в посівах, я думаю, не більше 20%. Ну, я маю на увазі, там, де не зійшло, там, чи ще щось, що нормально. Ось так ми йдемо. Це у нас ще широкорядка йде. Маленька, але, слава Богу, що зійшла. Ось так. Зараз перейдемо на 15-те міжряддя. Ось воно. Ну, 15-те, бачите, і дає фон красивіший, якби, бо пшеничка ближче рядок до рядка. І фон такий красивіший. Але не будемо забігати наперед, і бункер все покаже. Приблизно так це все діло і виглядає, власне. Нормально. Ми задоволені цілком. Те, що, слава Богу, погода дала сходи. На тому й добре. Ми все прекрасно віддавали собі звітні, що можемо втратити взагалі це поле в плані пшенички. Але ні, навпаки, сходи отримані. Також у нас тут ось такі ось мешканці, бачите, що роблять, кукурудзу збирають. Напевно, собі у склади, склади собі побудували такі, і вперед із піснею займаються роботою. Бачите, скільки отворів у землі. Отже, пропоную зараз передвинутися вже на останнє поле, де у нас озимий ячмінь і пшеничка після соняшника. Ну, там непогана картинка. Отже, показую вам наш ячмінець. Теж не в ідеальній, якби, фазі, там прям, щоб супер кущення було, але тим не менш такі листочки широченькі, кущення, можна сказати, почалося. Особливих якихось надто там болячок теж немає, там краєчки листочків трошки, там щось жовтенькі такі припалені, ну, видно якась, може, може і муха яка, а може там грибочок якийсь приклеївся. Ну, знову ж таки, критично нічого не видно. Нічого страшнішого, як в минулі роки, тут не сталося. Ось, якщо взяти поближче, ось така картинка по ячмені. Висота сантиметрів 10 максимум, ну, в середньому 7-8 сантиметрів приблизно. По полю, загальній картинці, я думаю, приблизно побачили, зрозуміли, що до чого. Тобто більш-менш в зиму 19-20 років йдемо, я думаю, нормально. Зараз перейдемо до візуального огляду пшениці на цьому ж полі. Трошки вище вона знаходиться. Перейдемо і покажемо. І на цьому, власне, будемо і завершувати. Чому саме там сьогодні вирішили зняти? Ну, тому що вже такі температури не дуже високі у нас. І час тягнути, якби, все, що є, все, що зійшло, краще навряд чи буде. Тому, дай Боже, тепер, щоб зимівля була нормальна. Тут теж по рихленню, по оранці візуального різноманіття не бачу, щоб там якісь колосальні зміни були. Не знаю, що з неба там буде, з висоти, але, ну, візуально не бачу. Подивимося, що до чого. Значить, ось поле пшенички. Що коли сіялося, нагадую, подивіться, будь ласка, в описі під даним відео. Кущення тут пішло, тут вона сіялася. Ну, виходить, на наступний день, після цього першого поля, що я вам показував пшеницю, от на наступний день вона сіялася. Тут 80 штук на метр. І звичайне міжряддя. Кущення почалося. Листочки такі є широченькі, непогані. Поближче зараз покажу.
щоб було видніше. Ось так. Непогано. Є ось такі ось, ну, он, жовтенькі плями, про які я казав. Ну, не критично. Де-не-де і потрошку. Ну, тобто картинка, як і кажу, що не виходить за рамки минулорічних наших усіх сходів. Зараз ведемося ось так. Воно це все діло виходить. Нормально. Загалом для нас це задовільні сходи, задовільний вхід в зиму. Тепер залишилося тільки сподіватися, щоб зима не приносила ніяких сюрпризів. Неочікуваних, небажаних і все інше. По принципі огляду даних озимих культур, я думаю, все. Можна на цьому завершувати. Тепер чекаємо, можна сказати, зими. Польові роботи ми теж завершили, всі по рихленням, по оранкам огородів і все інше. Тож можна чекати зими. До речі, як бачите, ніякої фітотоксичності від гербіциду. Тут же ж ми під євролайтинг, у нас був соняшник, ми бризкали його пульсаром 40. Фітотоксичності не спостерігається. Ну, в принципі, воно і не дивно, бо опадів було багато. Після оприскування препаратом опадів було чимало, і я думаю, він промився. Нормально таки промився, бо суш конкретної у нас не було після внесення. Ну, знову ж таки, покаже все врожай. Подивимося по врожайності вже, що і як. Дякую за перегляд. Отакий огляд озимих зернових в сезоні 2019-2020 років. Підписуйтесь на канал. До побачення.